Дякую, що залишаєтеся на сьомому каналі. Триває лайв-студія «День». Мене звати Євген Салтан. Цю інформаційну годину починаємо з такої теми. Міністерство закордонних справ опублікувало перелік 10 країн, які найчастіше переглядають користувачі на інтерактивній мапі МЗС. Як і йдеться у повідомленні, міністерство Фейсбук лідерою за кількістю переглядів для планування подорожей за кордон – це Польща, Італія, Іспанія, Туреччина, Греція, Німеччина, Чехія, Франція. Також до цього списку входять Португалія і Кіпр. МЗС зазначило, що з моменту запуску цим ресурсом скористалося вже 10 мільйонів разів. Цитата: «За цей час він став одним з найбільш популярних онлайн-інструментів для планування подорожей. За допомогою карти користувачі можуть отримувати найсвіжішу і офіційну інформацію», – наголосили у відомстві. Далі на цю тему поспілкуємося з директоркою турагентства «Дамакс». До нашого ефіру долучається Олена Зуєва. Пані Олено, я вас вітаю. Здравствуйте. Дякую, що приєдналися. Ось щойно я озвучив ті країни, які найбільше переглядаються українці, заходячи на сайт МЗС. Там Польща, Італія, Іспанія, Туреччина, Греція, Німеччина, Чехія, Франція, Португалія і Кіпр. І ось ставлячи до вас питання, чи дійсно сьогодні ці країни користуються найбільшою популярністю серед українців, які б вони хотіли, власне, відвідати? Да, конечно же, это те страны, которые наиболее востребованы, и в силу того, что у нас туда есть прямые рейсы, у нас туда есть чартерные рейсы, и, конечно же, это вызывает интерес, и мы вынуждены проверять все время режимы въезда в эти страны, и пользуемся этим ресурсом, и очень благодарны за его создание. А знаєте, що цікаво? У цьому переліку я не побачив таку країну, як Єгипет. Єгипет. А я вам скажу, чому. По той причині, що Єгипет давним-давно создав свої правила, і вони не міняються. І стабільність – це, собственно говоря, неопровержима і не викликає необходимости все время что-либо перепроверять. Европейские страны, да, входящие в список самых популярных, таковыми популярными стали только потому, что бесконечно у нас меняются требования. Вот даже последняя ситуация, которая у меня лично произошла, к нам пришла туристка уточнить, что и как. Она уже давным-давно купила билеты. И я открываю ресурс, о котором мы говорим, и смотрю о том, что на момент ее нахождения в моем офисе она не должна была бы лететь в Польшу с теми документами, то есть она не смогла бы сесть на рейс с теми документами, которые у нее имелись. А уже буквально через два дня ситуация изменилась кардинально, и я смогла ей сообщить приятную весть о том, что не стоит нервничать, вы можете полететь в путешествие. Поэтому я бесконечное количество раз обращаюсь к этим ресурсам по направлению европейским для того, чтобы перепроверить информацию. А Египет стабилен. Єгипет абсолютно поза конкуренцією, і навіть його не треба вносити до цього списку, тому що українці частенько віддають перевагу саме цьому туристичному курорту. Ну, там стабільні правила: либо ви здаєте ПЦР-тест до виліту, либо ви здаєте ПЦР-тест по прильоту в Єгипет. Либо вы отправляетесь туда с сертификатом вакцинации, и все. И вот, собственно говоря, они раз в полугодие изменяют свои какие-то требования и нюансы, распространяют эту информацию через принимающие компании, через туристические агентства. У нас все понятно, что хочет Египет. Вариант 1, 2 или 3, и все. Но нет никакого такого напряжения, что сегодня или завтра что-то изменится в Египте. Там происходит как-то более замедленная выдача информации новой. І ще одне питання. Зараз, я так розумію, ми всі на межі нового карантину, нового локдауну. Зважаючи на це, якось можуть змінитися правила перетину ось, власне, тих країн, про які ми сьогодні згадали? Конечно, да, и это нас очень держит в таком тонусе, по той причине, что если изменится ситуация у нас, в таком, на законодательном уровне, назовем это так, да, то есть у нас объявят желтый, либо еще какого-то другого цвета режим карантинный,
Как следствие, это может вызвать наше перемещение из зеленого списка других стран. Например, на данный момент Франция отнесла Украину, ну это я для примера произношу, в зеленый список. Если мы, Украина, у себя дома переместимся в желтый либо в оранжевый, то как следствие Франция нас тоже может отправить в другого цвета список, и это повлечет изменение карантинного режима въезда. И это повлечет, опять же, увеличение популярности определенных стран из этого списка, упомянутого выше, потому что все будут вынуждены все время все перепроверять, а перепроверять все время нужно. Ну так вот сложилось. То есть Испания, которая сейчас принимает гостей без каких-либо дополнительных «но», тоже может что-либо изменить, и это может произойти буквально мгновенно, с сегодня на завтра. Как правило, страны меняют свои требования без какой-либо дополнительной временной отсрочки. Дякую вам дуже, пані Олена, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Як завжди, розповіли цікаву і актуальну інформацію. Олена Зуєва, директорка турагентства «Дамакс», була з нами відеозв'язком. Я нагадаю, що Міністерство закордонних справ опублікувало перелік 10 країн, які найчастіше переглядають користувачі на інтерактивній мапі МЗС. Як йдеться у повідомленні міністерства, у Фейсбук лідери за кількістю переглядів для планування подорожей за кордон – це Польща, Італія, Іспанія, Туреччина, Греція, Німеччина, Чехія, Франція, а також Португалія і Кіпр.